Європейський тиждень тестування у Кривому Розі розпочався з інформування населення про місця доступного скринінгу на ВІЛ. Це усі центри первинної медико-санітарної допомоги та кабінети довіри у центрі СНІДу. Також проводять тестування швидкими тестами та класичним методом імуноферментного аналізу. За цей тиждень було протестовано більш ніж 1500 бажаючих і було виявлено 16 позитивних результатів. Всі ці люди були скеровані до центру СНІДа або до кабінету довіри для постановки під диспансерний нагляд. З ВІЛ-позитивними криворіжцями, які вперше дізналися про свій статус, працюють психологи і соцпрацівники. Вони допомагають усвідомити, що подальше нормальне життя можливе, паралельно з щоденним підтримуючим лікуванням, яке зменшує вірусне навантаження на організм. Європейський тиждень «Тестуй, лікуй, не допусти» триває. Медики зазначають, тестуються і молодь, і люди старшого віку. ВІЛ позбувся статусу асоціальної хвороби. ВІЛ вже давно вийшов за рамки груп підвищеного ризику. На жаль, зараз дуже часто виявляються люди, які, як ми кажемо, 50+. Тобто люди, які інфікувались 5, 7, 8 років назад, а зараз вже виявляються у клінічній стадії. І на них дуже треба звертати увагу. Наразі Дніпропетровщина, випередивши Одеську та Миколаївську області, очолила сумну першість у поширенні епідемії. Кожен 12-й українець з ВІЛ – криворіжець. Та спеціалісти рук не опускають, вони знають, саме у Кривому Розі створені умови для найкращої діагностики і служби допомоги людям з ВІЛ. Тетяна Васильєва, Микита Шевченко. Цей день.